Злочинці завдають шкоди не лише підприємствам та установам. У Болотяному снайпери так званої ЛНР розстріляли цілу отару овець. Фермерське господарство Миколи Бікетова стоїть на березі річки Сіверський Донець, по якій проходить лінія розмежування вогню, а на протилежному березі облаштувалися снайпери бойовиків, котрі вправляються у стрільбі, розстрілюючи домашніх тварин. За останні кілька місяців вони розстріляли близько сотні овець, при цьому цілилися переважно у шию тварин. Больших і маленьких, всіх подряд. І вже, тільки вже. Ми ж тут з шефом. Ні, ну 80 вони свіснули. Да, а 20 тільки він знайшов уже вбитих, а 80 забрали. Так, і дві ще ранених. Керівник області разом із першим заступником Михайлом Пухтаєвичем привезли у Болотине та Сизе гуманітарну допомогу, продукти харчування, засоби гігієни, речі першої необхідності. Магазину тут немає. В село ходити далеко, в станицю Луганську не їде ніякі маршрутки, бо тут немає ні одного чоловіка, який би. Люди тут налякані постійними обстрілами. По півроку вимушені жити у підвалах. Все літо в погрібі жили. Сиділи і ночували в погрібі, постілили там стелажі, там ми пожили. І то боялися. Так ми перейшли. Казалось, що погріб завалиться. У селах сьогодні проживає близько 150 чоловік, переважно люди похилого віку. Залишилися поза увагою волонтерів чи міжнародних благодійних організацій, оскільки знаходяться на віддалі від основних шляхів сполучення. Сюди не їздить автобуси з райцентру, всі торгові точки закриті. Як розповіли місцеві мешканці, востаннє обласне керівництво приїжджало до них ще за часів Брежнєва.